казки. Моє шанування маленьким і дорослим телеглядачам. Усім тим, у кого під подушкою завжди знайдеться книжка. Або ви просто полюбляєте слухати і оповідати історії казки і всілякі оповідки. З вами Корнієві казки та я їх ведучий дядечко Корній. У нашому житті трапляються різні дива дуже часто. В нашому світі навіть трапляється зустріти Янгола. Про одного такого Янгола написав дитячий письменник Сергій Сідов. Одного разу в один дитячий садочок прийшов один дивний чоловік. Він був одягнений у довге синє пальто з капюшоном. Великі чорні окуляри прикривали його очі, а з спини стирчав горб. І ось цей чоловік сказав Марії Тимофіївні: «Марія Тимофіївна, я хочу працювати у вас вихователем». І голос у нього виявився приємним. «Ваші документи!» – суворо сказала Марія Тимофіївна. Дивний чоловік протягнув документи, а на руках у нього були зелені пальчатки. У документах було сказано: «Янгол Микола Петрович». «Яке дивне прізвище!» – подумала Марія Тимофіївна. І сказала: «Так, а яка у вас освіта?» Дивний чоловік показав диплом про вищу освіту у найкращому в світі університеті, а потім ще медичну довідку, де було зазначено: «Микола Петрович Янгол абсолютно здоровий. У його організмі не виявлено жодного шкідливого мікроба і жодної небезпечної бактерії, а також COVID-19». Марія Тимофіївна спохмурніла, подивилася у величезні чорні окуляри Миколи Петровича, потім на його горб, недовірливо покивала головою і вже зібралася не приймати на роботу дивного чоловіка, але все ж прийняла. І ніколи про це не пошкодувала, тому що він виявився найкращим у світі вихователем дітей. Хоча ніколи й не знімав окуляри, а також пальто з капюшоном, діти все одно його любили. Та ще як! Вони з ним співали, танцювали, грали на всіх музичних інструментах. І це не знімаючи пальчаток він робив. Він вигадував всілякі ігри, розказував чудесні казки. А головне, діти в його групі ніколи не сварилися, не плакали, не волали і не хворіли. Ще вони не жаднючили і не заздрили. Хворіли бувало, але дуже рідко. Потім, коли діти виростали, вони йшли до школи і дуже добре навчалися, а про свого вихователя відразу забували. І Микола Петрович про них також забував, тому що у нього тепер були інші діти. І ось минуло багато-багато років, приблизно 50. Микола Петрович продовжував працювати у тому самому дитячому садочку, а директором там тепер була онучка Марії Тимофіївни. Сам Микола Петрович ані скілечки не змінився. Так само ходив у пальті і пальчатках, окуляри носив ті самісінько. Виявилися у нього і інші дивакуватості. Наприклад, він ніколи не їв і не вимагав підвищити йому заробітну плату. А його вихованці, між тим, ставали хто професором, хто двірником, хто міністром, хто художником. Один навіть став президентом. І всі вони сумлінно робили свою роботу. Особливо Петрик з самої першої групи. Він став тепер головним розвідником країни, а заодно ще й головним контррозвідником. І ось якось йшов Петрик повз той самий дитячий садочок і побачив через паркан маленьких дітей, а серед них Янгола Миколу Петровича. Той, як ні в чому не бувало, грав з дітьми в піжмурки. Тут Петрик все пригадав. І йому здалося підозрілим, що Микола Петрович зовсім не змінився. Це ж за 50 років. «Тут якась тайна», – подумав Петрик. А потім він ще подумав: можливо, Янгол – це шпигун або інопланетянин. Ось і прізвище у нього дивне. Чи довго, чи ні, взяли Янгола і доправили до контррозвідки до самого Петрика. «Ну?» – суворо сказав Петрик. «Зізнавайтеся, Микола Петрович, чий ви шпигун, з якої країни? А якщо ви ще гірше шпигун або інопланетянин, то з якої зоряної системи і яка ваша секретна місія?» Але Микола Петрович тільки глибоко зітхнув і пробурмотів, що дуже любить дітей.
І тоді Петрик наказав своїм підлеглим викрити шпигуна, зняти з нього окуляри, пальто і пальчатки. Все це було миттєво знято. І що ж? Перед очима вражених контррозвідників стояв справжній Янго. Він був білий-білий і весь світився, неначе маленьке сонце. А горб – це був не горб, а крила. «Що вони робили?» – зітхнув Янго. «Тепер я більше не зможу бути вихователем, тому що Бог дозволив мені працювати у дитячому садочку до тих пір, допоки ніхто не довідається, хто я такий. А тепер мені доведеться літати в небесах з іншими янголами і співати хвалу Творцю. Це, звісно, чудова справа, і співати з янголами я полюбляю, проте все ж таки співати з дітьми полюбляю ще більше». Промовивши це, янгол ще раз зітхнув і почав розчинятися у повітрі, а потім він змахнув крилами і, ще не встигнувши кінцево розчинитись, вилетів крізь стелю. Ось так і закінчилася ця повчальна історія. Хоча подейкують, що Микола Петрович знову вмовив Бога відпустити його на землю і знову працює у якомусь дитячому садочку, проте в якому саме – невідомо. Можливо, янгол Микола Петрович працює саме у вашому садочку, або в сусідньому, або в сусідньому містечку, чи в сусідній країні. Хто ж його знає? На цьому я прощаюся з вами. Бажаю теплих і казкових снів. Почуємось і побачимось уже наступного разу.